Нова професія за 3 тижні. У Дніпрі стартувало безкоштовне навчання для внутрішньопереміщених осіб. Його організували для переселенців з гарячих регіонів Департамент гуманітарної політики міськради спільно з благодійним фондом. Загалом було 30 охочих отримати нову кваліфікацію, але за результатами співбесіди навчання почали 18 людей. На вибір 2 фахи – секретар керівника і оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Заняття проходитимуть на базі вищого професійного училища з поліграфії та інформаційних технологій. Це вже другий такий проект. Один проект був за підтримки ООН, це за підтримки вже нашого місцевого фонду. Департамент, розуміючи ситуацію з ринком праці, розуміючи з кількістю прибулих, а їх більше 180 тисяч у місті, які повинні бути працевлаштовані в місті і мати стабільну роботу, стабільний заробіток, працює над такими ініціативами постійно і розшукує донорів.